Саме тут 9 квітня близько 15:30 сталася жахлива аварія. Водій поліцейської автівки «Шкода» вилетів у кювет, перед тим зіштовхнувся із деревом. У машині також знаходилося ще двоє пасажирів, також працівників закарпатської поліції. Найбільше постраждала одна жінка-пасажир, яку потім швидка забрала у реанімацію. У мережі вже оприлюднили відео із камер спостереження, на яких видно, як поліцейська автівка на великій швидкості злітає з дороги та врізається у дерево. Мордехай Майер записав відео з очевидцями аварії, які розповіли, що один із пасажирів намагався втекти з місця ДТП, а водій тим часом намагався витягти з машини постраждалу пасажирку. Лікарня була тут, і він утікав, а людина втекала. Ви втекали, да? Але це пасажирка умирала. Скоро тут була. Ми її витягували. Хто втекав? Водій чи пасажир? Щоб він був трезвий та не втікав. А водій? Яка може бути проблема? Намагався дівчину рятувати, бо машина стояла на Ріброві. Він сам хотів перевертати машину. І водій була машина, і дівчини рукали ж так з-під машини. А скільки людей були в машині? Троє. Два пацани і один. Вони всі були працівники міліції? Кажуть, так. Поліції? Але в гражданці. А, вони були в гражданці? Також відомо, що учасниками ДТП стали полісмени. Як зазначає керівник поліції у Закарпатській області Роман Стефанишин, цю справу він взяв під особистий контроль. За фактом ДТП з участю службового автомобіля в Берегівському районі вже відкрито кримінальне провадження за частиною першою статті 286 Кримінального кодексу України та розпочато службову перевірку, яка перебуває на моєму особистому контролі. Всі працівники поліції, які перебували в авто на момент ДТП, вже відсторонені від служби. Позиція поліції в таких випадках є принциповою. Винні особи будуть покарані. Результати перевірки ми доведемо до громадськості та засобів масової інформації. У Головному управлінні Національної поліції зазначають, що підслідність у даному кримінальному провадженні визначено за управлінням СБУ в Закарпатській області. Процесуальне керівництво здійснює прокуратура Закарпатської області.